До речі, українці, вони ж дуже кмітливі. Створили розвідувальний безпілотник, який може керувати вогонь західних видів озброєння, таких як, наприклад, «Хаймарс». Назвали його «Шарк» у перекладі «Акула». Безпілотник призначений серед іншого для проведення глибинної аеророзвідки. Він може долати відстань на 60 кілометрів. Швидкість цього БПЛА може сягати до 150 кілометрів на годину.